17 травня о 9-й надійшов виклик на пожежу, що сталася на території АЗС за адресою. Місто Харків, вулиця Шевченка, 327А. Під час заправки скрапленим газом спалахнув моторний відсік легковика «Шевроле Авео». Рятувальники, прибувши на місце, відразу подали пожежний ствол на гасіння авто та ще один на охолодження ємності зі скрапленим газом, щоб запобігти вибуху. Збивши полум'я, перекрили газовий вентиль в машині та охолодили бак. Обійшлось без жертв і постраждалих. Вдалось запобігти вибуху і розповсюдженню вогню на будівлю і устаткування АЗС. Причина виникнення пожежі та збитки від неї встановлюються.